Заробітчани перерахували в Україну рекордні 14 мільярдів доларів. За минулий рік обсяги грошових переказів збільшилися на 19% проти 2017-го. Про це йдеться у звітах Світового банку. Україна за цим показником обійшла Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан та Росію. Загалом України, Європи та Центральної Азії від заробітчан торік надійшло 59 мільярдів доларів. Майже чверть цієї суми відправили саме в Україну.